Всім привіт! З вами Каміна Стар! І в цьому відео я хочу вам показати, як зробити ось такі міні-картинки палароїди з своїми руками. А кому цікаво, то залишайтеся на цьому відео і не переключайтеся, а ми будемо починати. Мені понадобиться лінійка, щоб відміряти розмір, ножиці, щоб вирізати олівець, щоб малювати і вимірювати лінійкою. І Маркери і листок бумаги. І спочатку я вам скажу розмір цих карточок. Я вже знімала одне таке відео, яке набрало просто. Я в шокі. Перші дні того відео не набирало взагалі просмотрів. А потім стукнуло 1100 вже почти просмотрів. 1000 там вже є. І там вже почти 40 лайків. Спасіба. Ну, і спочатку я вам. Так, як я, вроді, і казала, покажу вам розмір. Так, давайте візьмемо якусь карточку рівну. Так, ось. Візьмемо таку карточку і так, відміряємо. Так, значить, ширина цієї внутрішньої карточки. У нас. Так, 5 сантиметрів. Так. Давайте отут запишемо. 5 см шири. Шири. Ширина. Так. Ось так. Длина 3 см, Дили 3 см, Це у нас ось, виходить, 5 з половиною сантиметрів. 5 множить на 5 см. І отак ширина у нас виходить 5 сантиметрів теж. Просто отак так, щоб я розлічала, що де, я отак напишу. І так, а тепер давайте будемо робити. А ще, знаєте, у кого вже є такі карточки, можна їх взяти, скажу, скажу вам один лайфхак, у кого вже є такі карточки, і дивиться це відео, вдруг, то берете отаку карточку, такий лайфхак. Я іноді ним даже пользуюсь. Підлажуємо його під листочок, і він у нас тут просвічується, і ми просто його наводимо. Що я зараз і зроблю? Ну а ось координати, хто перший раз зробить оці карточки, вони будуть десь тут, на екрані. У мене воно так кривенько вийшло, але я його потім підрівняю, і все буде нормально. Ой, кстати, в цьому відео я вам ще покажу заодно о, три ідейки цих карточок. Малюнки, вивіно, на цих карточках. І так, ось у мене вже три штучки готові. Тепер я візьму свій маркер. Ви можете взяти, якщо у вас немає там маркерів, ви можете взяти. 어, звичайний чорний олівець, і ним надавлювати, буде теж прикольно вийти Взять звичайний фломастер чорний, взять лайнер, або чорний таку чорну ручку, звичайну. Або гелеву або з блискітками гелеву. В общем. А я буду ось таким маркером. І тепер ми в общем, просто наводимо ці всі наметки, так скажемо. Уже стараємося, щоб воно було все ровне. Так. Якщо коментарі будуть відкриті, пишіть в коментарях, скільки у вас уже в колекції цих карточок. Буде цікаво, цікаво мені почитати. Всі коментарі я читаю, якщо вони є. Блін, здвинулось, вибачте. Ось у мене вже вийшло ось, як у мене вийшло. Я думаю, прикольно. І тепер ми беремо наші ножнички і вирізаємо. Ну і ось, що у мене вийшло, Мені нравиться. Ось які у вас карточки повинні вийти. І тепер ось наша схемка готова, заготовки готові. І тепер можна приступати малювати картиночки. І так, я спочатку ви можете спочатку олівцем малювати, можете зразу маркером, а я сразу буду маркером. І так, перша картинка. І це буде морозиво кошечка. Так, беремо і малюємо це, у нас буде рожок. Далі. Це в нас починається головка, ушки. Ось так у нас виходить. А тепер я візьму лайнер. Так. Він у мене знаходиться в цій коробочці від Фаберлік. Так. Вроді би, так. Да. Ось і сам лайнер. Так, тепер ми беремо малюємо таку мордочку, улибочку, Глазки. І усіки. Вафельку. І все. Тепер ми розмальовуємо. Вафелька у мене буде такого кольору номер 142 Pale Cream. Так. А, а мороженку я так оставлю, а фон я замалюю рожевим. Мені кажеться, буде прикольно. Ну і ось моя картиночка вийшла. Сподіваюсь, у вас теж вона вийшла і гарненька. Приступаємо до другої. Наступна у нас будуть бананчики. Значить, ми малюємо такі видовжені, значить, отакі кр кружки, я хотіла сказати. Ось такі штучки. Ось такі видовжені штучки. Дужки. Так, -да, звісно, виходилось у мене оцей другий не дуже. В общем, і малюємо їх так в різні сторони. Ось. Так, цю намалюю отак. Старайтеся, щоб вони були однакового розміру, а не як ось ця у мене вийшла. Так, тепер отут намалюю. І ось тут. Так, а тепер розмальовуємо голубий фон, жовті бананчики. Ну, ось що у мене вийшло, правда, у мене ось, як ви бачите, розтеклося, Ці мої маркери просто розсікаються. Ну, я думаю, нічого. Мені все одно подобається оця картинка. Кстати, дивіться, який класний клас виглядає. Взагалі, супер. Я сподіваюся, у вас теж красиво вийшло. І приступаємо до останньої. Остання ідейка, ну, дуже проста. Для неї нам понадобиться лише тільки щось чорне для обводки, в моєму випадку буде лайнер. І... Мені понадобиться м, ось такий ось Baby Pink. А, Powder Pink називається. І, в общем, ми должні намалювати хмаринку. Малюємо хмарку. Дощик у неї буде в виді сердечок маленьких. Готово. Очки закриті, ротик. І малюємо розовими міщички. Ось яка у нас простенька мілашка вийшла. І намалювали ми її дуже швидко за одну хвилину. Ой, дивіться, як класиво вийшло, правда, треба більше додати розвагу, бо щечок не видно. Ось як у нас прикольно вийшло. І ось мої три оці роботи. Раз, два і три. Я сподіваюся, вам вони сподобалися. І деякі мої теж вам сподобалися. Хто додивився це відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд. Всім пока-пока!